Майнкрафт – це пісочниця чи стратегія? Ну добре, Майнкрафт – це точно не стратегія, але за допомогою модифікації Майнфортрес ми можемо перетворити Майнкрафт саме на неї і отримати від гри такий експіріенс, який ми ніколи раніше не отримували. Тож, біля мікрофону Гетц, давайте не будемо гаяти час і швидше почнемо. Перша відмінність, яка нас зустрічає в Майнкрафті, це новий режим гри, який так і називається Fortress. Тому обираємо його і створюємо новий світ. І одразу нам пропонують обрати, чи це буде креативна гра, чи виживання. Ну, креативно не так весело, правда, тому виживання. І тепер ми маємо обрати зону, в котрій буде стояти наш, типу, центр нашого поселення, нашої цивілізації, так би мовити. Але я не хочу в снігах тусити. Мені треба полетіти і знайти собі якесь цікавіше містечко. О, слухайте, а тут досить непогано виглядає. Я бачу, тут є і дуби, і ялинка безпосередньо. Ось це місце я для себе і виберу. Тоді ставимо багаття прямо посередині цієї зони. Чікс, і з'являються наші вже... неандертальці, чи як би їх назвати. Хто тут у нас? Джеф, Фед, Гренді... Крістіан, Ной. Ні, ну слухайте, така команда внушає довіру як мінімум. Якщо чесно, то ні. По-перше, нам треба звільнити цю територію від дерев, очистити місце, так би мовити, для того, щоб ми могли мати його в більш вільному доступі. Чоп-тріс, тобто вирубка дерев, і в цій території, яка нам підлегла, по максимуму виділяємо всі дерева, поки досить. Взагалі, їм здається достатньо зрубати один блок, та правда. Просто вони один блок рубають і все, дерево ціле мінус. Ну це зручно, мені б так. Чудово! В цілому місце звільнене. Тепер для того, щоб нам могти бодай щось скрафтити, потрібно поставити верстак, наскільки я розумію. Сюди, і давайте прямо біля багаття, нехай він стоїть. Хто поставить? Крістіан. Добре. І тепер ми можемо в менеджері професій найняти крафтера, типу майстра, щось на кшталт того. Та, і якраз Крістіан, здається, став головним в цілому. Добре. Краще для нього. Тепер, коли ми можемо крафтити, то подивімося, які будинки ми можемо поставити. Ну, тому що це ж стратегія, і для кожної наступної професії нам потрібні домівки. Великий велетенський вибір, але давайте глянемо через сам менеджер. Я думаю, взагалі дуже важливо нам поставити для початку коваля? Я думаю так, він іде відразу після майстра, тому нехай буде коваль. Ось будинок коваля. Так, що нам для цього потрібно? Камінь, пічки, до речі. Дерево і двері, добре. З деревом, я думаю, не буде зараз проблем. Тільки потрібно висадити те, що ми вже встигли добути, десь тут збоку. Ось так, нехай тут це буде засаджене дубами, тому що дуб тут, типу, найбільш потрібна історія. Дуб висаджено, хлопці тоді нехай десь тут збоку, я думаю, нехай вони копають. Зробимо собі тут збоку таку типу шахту, щось на кшталт того. Ось такого розміру приблизно, давайте лупасти. А ми тим часом скрафтимо те, що нам потрібно крафтити. По-перше, зробимо сходи і... Та, зараз для нас відкрилося все, що нам потрібно. Багато дерева. Двері обов'язково. Ой, вони вже якраз дійшли до кам'яного рівня. Ой, вони знайшли вугілля для нас. Це круто, тому що смолоскипи мені також потрібні. До речі, про смолоскипи. Мод нам пропонує з самого початку 16 штучок смолоскипів, щоб ми змогли себе убезпечити від ночі на перший час. Так, тепер треба трохи зачекати, щоб вони викопали трохи нижче. Поки я чекаю, почало вечоріти. Але в нас є можливість лягти спати і скіпнути ніч. Типу будь-де. Трохи звучить читерно, але якщо є можливість, то ми будемо нею користатися. Тому що, якщо десь тут ненароком вилізуть монстри, вони можуть і прибити наших неандертальців. Чесно сказати, за рахунок того, що це, типу, спільний інтелект у них, один на всіх, вони ніби мурашки. І за рахунок цього вони дуже швидко, типу, справляються зі своїми завданнями. А зазвичай, коли на сервері гравці домовляються щось десь з кимось взаємодіяти, робити якісь спільні проєкти, то це може дуже-дуже надовго затягнутися. Банально тому, що всі люди різні, і всім нелегко один з одним комунікувати. А наші друзі працюють досить швидко, вони ніби один спільний розум. Ной вже побіг розставляти смолоскипи, туди, куди я йому вказав. Це означає, що ті наші працівники вже майже закінчили. Він впорався, давайте глянемо, чого нам там не вистачає. Дві пічки, два смолоскипа і багато сходів, 50 штучок. Добре, це ми можемо зробити. Так, і тепер... Так.
кузню ми можемо зараз зробити. Куди б ми її поставили? Я думаю, тут досить гарна місцинка для неї. На Ctrl-Q ми можемо повернути. Давай тут. О, побігли будувати. Діду, капець, ну ви просто подивіться. А прикиньте, якщо б реально гравці вміли так кооперуватися, за цим дуже приємно спостерігати, якщо чесно. Все, готово. Тепер ми можемо зайти в професії і найняти коваля. Коваль відкрив нам можливість користуватися пічкою. Та закинемо смирокові колоди, нехай з них робиться дерев'яне вугілля. Ну, вугілля нам потрібне. О, тут якраз підросли наші дерева. Обираємо режим вирубки. І цю всю історію виділяємо. А чому воно не виділилось? Ей, ви не хочете піти порубати трохи, ну, трохи попрацювати? Ледарі, може це забагато на один раз? Добренько, залишу їм на потім. Чікс і... Та, воно все вибране, друзі, пішли добувати. Кайф! До речі, ось ця ямка мені не дуже подобається. І ми можемо взяти ґрунт і просто її закрити. Прийдуть наші працівники і зроблять це все за нас. Ось це, будь ласка, приберіть. А ось це, мабуть, заповніть. Так, вже точно можна лягати. Та шкода, що коли ніч проходить, то прогрес роботи не збільшується. Вони ж, типу, цілу ніч працювали. Могло б вже бути все готово до ранку. Ось до чого я. О, у мене скінчилася земля, до речі. Не знаю, чи знайдуть вони тут досить землі, але добувати вони мають мені це точно. Нехай вони тут роблять такий величезний спуск вниз, щоб ми могли потім поставити сходинки і бігати туди-сюди. Я думаю, це буде досить прикольно. Є якесь таке у мене відчуття, що мені не вистачає людей. Скоріш за все, ми можемо збудувати, типу, великий будинок зараз. Нам потрібно лише багато дерева для цього. Ну, типу, це єдине, що, чого нам не вистачає зараз, це велика, велетенська кількість дерева. Але ми можемо це виправити. В нас є саджанці, ще трохи, розсадимо їх. Я думаю, що тут ось цю історію ми можемо прибрати. Цей горбик, нафармити з нього якраз потрібну кількість землі для нас. Цей перфекціонізм змушує мене робити дуже дивні речі. Але мені треба це все закласти, щоб воно гарно виглядало. О, дивіться, коли натискаєш на наших міньйонів, то в них з'являються їхні характеристики. І я бачу, що вони не зовсім ситі. Мабуть, мені зараз треба буде знайти якусь професію для того, щоб їх хтось годував. Ну і скоріш за все, з того, що я бачу, це форестер, типу лісник, якось так, тому що після нього йде фермер, пекар і так далі тому подібне. І лише в кінці типу повар, але я думаю, яблуками їх може готувати і лісник спочатку. Так, здається, всі ресурси готові і нарешті ми можемо зробити Big House. Я думаю, десь прямо тут, з цього боку, з крайчику, нехай вона собі буде. Чікс. І біжіть будувати швидко. Шкода, що тут немає перемотки часу, типу, щоб можна було швидко і вони все зробили. Але тоді не було б сенсу покращувати інструменти в цілому. Здається, перемотку часу можна використовувати, коли граєш в креативному режимі в цьому моді. Є, будинок готовий, і з часом до нас будуть підселятися само собою жителі. Тому продовжуємо добувати ресурси далі. Мабуть, відразу тут біля спуску в шахту буде добре поставити десь і будиночок шахтаря. Для нього нам потрібно ще просто зробити кілька сходів. Ну, не кілька, а саме 50 штук. І я думаю, що буде досить прикольно поставити його десь прямісінько тут. Працюйте, хлопці. Чекайте, стоп. Невже я поспішив з цим? Дідько, для початку мені треба зробити дерев'яну. Кам'яний будинок шахтаря, це вже ніби наступний рівень. О, капець, як гуфі. Ну добре. Якщо я зруйную цей будинок, то я втрачу всі ресурси, які я використав на нього. Тоді не руйнуємо. Тоді просто дивимося, що нам потрібно ще доробити, типу дозбирати для того, щоб дерев'яний будинок шахтаря зробити. Нам потрібно ще 50 сходів і дерев'яні двері. Мені здається, я маю можливість зробити це все. Але спочатку треба лягти спати. Так, 50 штучок сходів. Далі, весь дуб в дубові дошки. І що там ще треба було? Двері. Так, тепер ми можемо зробити знову цю штучку. Кайф, я думаю, десь прямо тут його поставимо, щоб вони ось так по сусідству були. Чікс. Ай, не дуже круто, не зовсім так, як я хотів, але ну куди вже від цього дітись? Тоді тут трохи додати землі, щоб будиночок не стояв на самій прірві. Так, і тепер я можу найняти шахтаря, правда? О, дивіться, нас, здається, побільшало. Так, Ден прибув в селище. Ну я ж казав, що це крута штучка. Але я не можу зрозуміти, що мені потрібно для того, щоб найняти шахтаря. Можливо, мені треба для початку самому скрафтити
типу кам'яне кайло. Будь ласочка, скажіть, чи я можу когось найняти? Так, можу. Мені потрібно, щоб в мене в інвентарі були безпосередньо ці штуки. Ясно. Тепер я розумію. Я думаю, що я можу ще найняти хоча б двох шахтарів, і тоді, можливо, до мене прийде більше жителів в селище. Але для цього треба зробити... Ось так. І ось так. Супер! Так, і тепер бачите, шахтарі в першу чергу йдуть. Ці, що майнери, вони конкретно будуть добувати, а ось цей ніби виходить ден поки що різноробочий. Далі нам треба дерев'яний будинок дроворуба. І для цього нам не вистачає якраз побільше. Хоча ні, здається, в нас все дерево є, яке потрібне. 51 сходинка і 75 звичайної деревини. Я думаю, ми можемо це зробити. Так, дерев'яний будиночок дроворуба. Може, нехай він буде десь тут, типу? Мені здається, чи швидкість того, як вони будують, трохи зросла. О, мало не задихнувся в стінах. Хто, хантер? Чи це типу хюнтер? Гюнтер, щось на кшталт того? Нам потрібно зробити сокири. Хоча б одну, або хоча б дві. І наймемо двох працівників. Тепер в нас будуть два дроворуби першого рівня. Це нормальна історія. Наскільки я розумію, мої працівники заліза ще не знаходили ніякого? Ні, немає. Тому продовжуємо добувати. Продовжуємо викопувати копальню. Я думаю, буде досить весело висадити трохи смереки довкола, от прямо-прямо довкола селища. Типу, щоб вона щось на кшталт такого живого паркану утворила. Десь в ось таких місцях можна навіть велику смереку посадити. Трясця, вони голодні. О, ось тепер-то нам точно треба збудувати форестера. Сходи, люки, і ми можемо робити. Так, нарешті доступно. Добренько, обираємо місце. Давайте ми підрівняємо для нього десь ось тут. І поставимо, нехай він тут стоїть на крайчику. Зараз все буде, ми зараз вас погодуємо. І не помирайте з голоду, будь ласочки. Розвертаємо. І стій. Тут. Ого, 4 ситості, боже! Як ви виживаєте? Так, і що? Форестер. А в мене нема... Ай, дідько, в мене немає вільних людей. Я тоді можу звільнити одного дроворуба? О, ні! Варник прийшов! Варник, ти якраз і будеш моїм лісником. Чудово. І тепер він, типу, буде приносити їжу, наскільки я розумію. Так. Вони щось їдять. Варник щось ходить, тусить. Клікає по цьому, по травичці. І що, і вони тепер будуть мати їсти? Якщо так, це просто неймовірно. Давайте пропустимо ніч. Це круто, ніхто навіть не помер. Так, вони тепер ситі. Боже, яке це щастя. Ей, а ви куди? Будь ласочка, не копайтесь туди, чуваки. Невже я настільки поганий для них, що вони вирішили... таким чином від мене втекти. Ну, нижче бедрока вони ж не прокопають, правда? А як ви знаходитесь там і копаєте тут? Невже це такі глюки? Добре, я спробую перезайти, можливо щось зміниться. Будь ласочка, давайте ми просто будемо копати тут і все. Будь ласка. Добре, хоча б мої дроворуби мене не підводять. Фух, я нарешті знайшов спосіб, щоб ці... чудики перестали займатися своєю дурнею і нарешті вилізли звідти. Це робиться на Ctrl-Z. Боже, як очевидно, але я дуже довго до цього доходив. Чомусь з невідомої причини їх все одно тягне туди. Це схоже справді на якийсь глюк, дуже схоже. Я думаю, їм треба дати зараз якесь нове завдання, щоб вони не розслаблялися. І мені прийшла в голову просто геніальна ідея – це оточити наше майбутнє поселення кам'яною стіною. Для того, щоб ми могли вночі виходити на якісь полювання на монстрів, щоб бути круто захищеному і бути в безпеці. Так, тому тут ми обираємо стіни і обираємо камінь. Чудово. Трохи лишнього набудував. Насправді в цьому моді відчувається, що недопиляне керування, і до нього звикнути реально досить важко. Не так важко, ніби як до нової незнайомої програми, а просто воно моментами
нелогічне, неправильне і реально банально недопиляне. Капець, я якось так зрадів, що вони вже всі розглючили, а по факту розглючив тільки Джеф. Всі інші чомусь і далі продовжують тусити тут. Чуваки, вам не здається, що це трохи дивно? Жах. Один тільки Джеф працює, бляха, віддувається за всіх. Так як основа для нашої стіни покладена, то на цьому можна завершити це відео. Надіюся, що воно вам сподобалося. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал, так далі тому подібне. А біля мікрофону був Гедз. Бережіть себе і до нових зустрічей.